25 листопада прикарпатські поліцейські провели обшуки на території лісових господарств та приватних підприємств з обробки деревини в Косівському районі. В ході раніше розпочатого кримінального провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України – це зловживання владою або службовим становищем, детективи слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, слідчі слідчого управління, оперативники карного розшуку із залученням спецпідрозділу роти поліції особливого призначення провели 10 обшуків в лісових господарствах та суб'єктів господарської діяльності в Косівському районі. Всі обшуки проведені за ухвалою суду і під процесуальним керівництвом обласної прокуратури з метою виявлення, фіксації, а також вилучення документів, речей, а також предметів, які свідчать про можливу їхню злочинну діяльність за минулий, а також за поточні роки. Поліцейські Івано-Франківщини також встановили осіб, які причетні до незаконної діяльності у сфері лісового господарства. У результаті санкціонованих обшуків правоохоронці виявили близько 1000 кубометрів лісоматеріалів різних порід, як сировини, так і готової, оброблених брусів і дощок. Підприємці не змогли надати правоохоронцям відповідних документів, які підтверджують походження деревини. Також під час перевірки з'ясувалось порушення облікових норм лісообігу. Відтак, деревину та обладнання для її обробки правоохоронці вилучили. У ході досудового розслідування буде проведено ряд слідчих дій, спрямованих на встановлення походження деревини, а також на осіб, які можуть бути також причетними до незаконної рубки лісу. На даний час триває досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вживає заходи щодо якісного розслідування злочинів у сфері лісових ресурсів та працює щодо боротьби з незаконними вирубками лісу в області. Також на території області систематично проводяться і профілактичні операції, щоб протидіяти незаконній вирубці. Втім, оперативне реагування правоохоронців та їх співпраця з громадянами, які також є небайдужими до знищення лісосмуг, дають свої позитивні результати. Тому ми наголошуємо усім оперативно повідомляти поліцію щодо незаконної рубки лісу або, якщо ви бачите, незаконне перевезення лісодеревини.